Ми прийшли захищати будинок профспілок, який хочуть рейдерським захватити даний будинок. Ми хочемо зробити для наших людей на краще. З самого ранку кілька десятків працівників обласної ради профспілок вишикувались на вході у будинок на площі Народній. Тут працюють понад 50 років, однак вже втретє їх прийшли веселяти працівники виконавчої служби. Вкотре ми через судове свавілля, через абсолютну відсутність правових основ займаємося захистом свого приміщення. Тому що кожна з галузевих профспілок тут має 1-2 кабінети, куди може прийти кожна рядова людина. Тим часом, поки в Жгородці протестують, представники виконавчої служби займаються роботою, виписують черговий припис. Ну, складаємо акт, є вже порушені 2 кримінальні справи. Є у нас відмітка, що знову подано подання за те, що не виконується рішення суду у міліції. Будемо чекати відповідь від них. Варто додати, вже не перший рік триває судова тягнина у боротьбі за будинок на площі Народній. Приміщення передали в користування адміністративного суду, однак рішення незаконне вважають у профспілках, та й не всі судові процеси пройдені, кажуть представники ради працюючих. 55 років профспілка Закарпаття знаходилася в цьому будинку. Зараз суд вирішив відібрати її в свою користь. Тобто тільки уявити собі, що суд забирає наш будинок рішенням іменем держави, і суд приймає такі постанови для того, щоб забрати будинок, а в відтозі забрати його собі. Тобто будинок для судової адміністрації. Запевняють, стоятимуть під будівлею, поки не досягнуть своєї справедливості.